Ми маємо завдання, в першу чергу, це пропаганда ідей олімпізму, проведення масових заходів, залучення максимальної кількості людей до здорового способу життя, залучення спонсорів до діяльності відділення. І таким чином ми будуємо свою діяльність. Ми запровадили таку акцію, як щорічні в грудні звітування всіх відділень НОПу, в тому числі і Рівненщина предстає на звітах досить достойно, змістовно і привабливо. Тому Національний олімпійський комітет схвалює цю роботу і дає належну оцінку. Так тримати і надалі.